Добрий день всі мами і тата, що прийшли наше свято, всі бабусі і дідусі, і, звичайно, гості. Щиро від душі вітаю і здоров'я вам бажаю, успіхів і щастя теж, та веселості без мене. Бо сьогодні гарне свято, будемо рідно зустрічати, а у свято, хай знайдеться пісень багато, щастя сюди та наличка, у мами, в тата, у сестрички, і у братика, в дідуся, тільки в дядечка, бабусі. Наших знайомих, безходних, невідомих. І усіх дітей, на землі усіх людей, я і святом всіх вітаю, зачищаю і бажаю, щоб були на вашому вірі, світлі радість надії, щоб хороше все збулося і щоб добре всім жилося. А тепер